Минулоріч Закарпатська область займала лідируючі позиції серед захворюваності на кір в Україні. Станом на сьогодні цей показник знизився, однак кір не відступає. Зараз Закарпаття, звичайно, вже полишило таке сумнівне лідерство щодо реєстрації кору. І станом на минулий тиждень ми знаходимося на 12-му місці в Україні за кількістю зареєстрованих випадків кору. Проте з початку року ми вже маємо зареєстрованих 1628 випадків кору. Це 1042 серед дітей і 586 серед дорослих. Найбільше хворіли жителі Ужгородщини і Тячівщини. Не здужали як діти, так і дорослі. Все через небажання жителів прищепитися. За підсумками першого кварталу 2019 року, річний обсяг профілактичних щеплень в області виконано тільки на 16%. Вакцини якісні, не дивлячись на то. У нас практично одна тільки вакцина – це КДП індійського виробництва, інші у нас вакцини – це бельгійські, там, французькі і так далі. Розумієте, що тут немає якихось розмов, що вакцини неякісні. Вакцинами область забезпечена на 140%. Медики можуть проводити не тільки планові щеплення. Однак жителі профілактичними засобами нехтують, забуваючи про складний перебіг хвороби. Кір – це є інфекція, котра передається від людини до людини, від дитини до дитини. Найбільше хворіють, звичайно, в дитячому віці. Вона є дуже висококонтагіозна. 9 із 10 дітей, які перебували в контакті, вони захворіють. Це 100%, що захворіють. І перебіг буває дуже різноманітним. Кір – одна з головних причин дитячої смертності у світі. Минулоріч в області померло двоє дітей. Захворювання проявляється високою температурою, кашлем, висипом. А ще дає ускладнення пневмонією або ж ураження головного мозку. І єдиний метод профілактики захворюваності – вакцинація. Тож, якщо ви ще не щеплені, приходьте до сімейного лікаря, вакцинуйтеся, аби не знати про ті ризики, які несе кір. Розслабь ручку. Дивися на них, улыбайся. Умничка, молодець, все, тримай ватку.